Вітаю усіх, хто нас дивиться. Захворюваність на туберкульоз, профілактика хвороби та загальна ситуація на Тернопільщині. Про це говоримо у сьогоднішній програмі. У нас в студії пані Галина Дем'янова, заступник головного лікаря з диспансерно-поліклінічної роботи обласного комунального протитуберкульозного диспансеру, пані Світлана Мадич, обласний дитячий фтизіатр, і пані Надія Майовецька, завідувач другим фтизіотерапевтичним відділенням обласного комунального протитуберкульозного диспансеру. Отож, яка ситуація у нас на Тернопільщині? Загальну статистику дамо для наших глядачів. Ну, ситуація на Тернопільщині залишається серйозною. Ви всі знаєте, що з 95-го року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила епідемію туберкульозу в нашій державі. І практично ті епідемічні показники залишаються і до теперішнього часу. Щоб сказати, є динаміка не стільки вже в зворотню сторону, скільки в сторону стабілізації туберкульозного процесу і незначне зменшення захворюваності. Якщо дивитися в є таке поняття захворюваність на туберкульоз на 100 тисяч населення, то якщо в 2010 році вона становила 54,7, то в 2011 році вона становила 53,9% на 100 тисяч населення. Стосовно показника по нашій області, ми не є лідерами, ну і не є в самому кінці, ну в другій половині серед областей України ми займаємо. Якщо обласний республіканський наш показник по захворюваності на туберкульоз в 2011 році становив 65,3, то ми маємо 53,9. Ну, тішно, що менше, ніж загальний. Ніж загальноукраїнський показник. Ну, найбільші показники захворюваності на туберкульоз в нас має перше місце за 2011 рік, це Дніпропетровська область. Вона там досягається майже 97 на 100 тисяч захворюваність, Херсонська і Миколаївська область, і Одеська також, 4 таких області. То там іде показники більше 80%. Це вже все рівно нижчі показники, тому що років 5 тому показники становили далеко вище, як 100, близько 130-140 на 100 тисяч населення. Були показники такі в областях нашої по Україні. Якщо стабілізація в загальному туберкульозу у нас спостерігається, загрозливим все ж таки залишається те, що показник виявлення серед першодіагностованих осіб з порожнинами розпаду, ми кажемо каверна, це є порожнина розпаду у легеневій тканині, це вже занедбані випадки або несвоєчасно виявлені, все ж таки він залишається майже 46-47% ми маємо, тримаємося на тому рівні, і чомусь він у нас не має тенденції до його зниження. А це є практично форми це процеси з відкритими формами. Скільки часу треба, щоб було так запущено? Скільки часу, щоб людина... Ви знаєте, напевно, впливає особливість протікання туберкульозного процесу. Іноді це може бути протягом року. Але в нас були випадки, що в порівнянні з попереднім флюорографічним обстеженням того чи іншого хворого, і були випадки інфільтративного процесу вже з порожниною розпаду, що сягали 2-3 місяців від попереднього рентген-контролю, на якому було практично норма. Так що тут має багато важелів впливу на розвиток того процесу. І особливості протікання процесу, і хвороби, які є супутні в той чи іншої людини, яка захворіла на туберкульоз. І стан здоров'я самої людини. Так, і рівень імунітету, яка є в той чи іншої особи. Все це впливає на те, наскільки швидко прогресує той туберкульозний процес. Традиційне питання про шарки суспільства, які найчастіше хворіють. Немає зараз тенденції, чи є? Туберкульоз завжди рахувався соціальною хворобою. Він, в принципі, і залишається в основній своїй масі. Але хочу сказати, що останніми роками є тенденція, що немає значення, який рівень життя людини хворіють. І досить заможні особи, люди, які, в принципі, навіть вище середнього рівня достатку. І стежать за здоров'ям. Але інфекція поражає організм, є різні особливості. Часом і що процес поражає і більш таких соціально захищених осіб на туберкульоз. Дитячий туберкульоз. Ну, якщо ми чули, що туберкульоз дорослого населення має тенденцію до стабілізації, то, на жаль, цього не можна сказати про рівень захворюваності на туберкульоз серед дітей.
Останніх 3 роки ми спостерігаємо прогресивне збільшення дітей і підлітків, хворих на туберкульоз. Наприклад, якщо порівняти 9 місяців 2011 і 2012 років, то це було 5 дітей в 2011 році зареєстровано, зараз ми маємо вже 9 дітей. І за весь 2011 рік в нас було всього 7 дітей, а за 9 місяців цього року ми вже маємо 9 дітей. Серед них є діти, які є бактеріовиділювачами, тобто ті, які виділяють туберкульозну паличку. Так само в нас багато і підлітків, хворих на туберкульоз. В 2011 році показник по нашій області навіть був вищий, ніж середньоукраїнський показник. Середньоукраїнський був 27,7 на 100 тисяч, по Тернопільській області він становив 30,0 на 100 тисяч підліткового населення. І зараз за 9 місяців 2011 року було виявлено 12 підлітків, і за 9 місяців 2012 також вже виявлено 12 підлітків. Тобто за попередній рік 2011 було 13 чоловік, а зараз вже є 12. А з чим це пов'язано? Тоді з чим пов'язаний? Ну, з чим це можна пов'язати? Можна пов'язати з тим, що великий відсоток деструктивних і бацилярних форм серед вперше виявлених у дорослого населення. Тобто в нас багато є бактеріовиділювачів, які, на жаль, дехто лікується нерегулярно, і вони заражають як своїх дітей, і своє оточення, так і тих, хто знаходиться навколо них в середовищі. Тобто там були підтверджені випадки, коли діти, які були хворі, це з тих кола сімей, знайомих, де були хворі, так? Так, у нас було 2 дітей виявлено з туберкульозного контакту, де є батьки хронічні батьки хворі на хронічний туберкульоз. І одна дитина була в нас виявлена в досить важкому стані, при звертанні там був туберкульозний плеврит. Хлопчик поступив важкий, але зараз вже там все добре. І дуже часто, коли виявляються дорослі, зразу обстежується сім'я, обстежуються всі діти. І частина дітей ми виявляємо також тоді, після того, як виявляється хтось із дорослих членів родини. Також діти в нас виявляються профілактичними оглядами після проведення проби МАНТУ. Вони направляються до нас на консультацію, ми їм проводимо рентгенобстеження і тоді виявляємо туберкульоз. З якого віку можна обстежувати? Ну, туберкулінна діагностика проводиться всім дітям, починаючи з 12-місячного віку, до 17 років останній раз. Вона проводиться щорічно для того, щоб виявити тоді, коли дитина інфікувалася туберкульозною паличкою, коли в неї проба МАНТУ або наросла значно, або стала вперше позитивною. Це означає, що дитина інфікована і потребує дообстеження з нашої сторони. Таких дітей ми обстежуємо рентгенологічно і призначаємо профілактичне лікування, хіміопрофілактику, яку деякі батьки бояться, але її не можна боятися, тому що вона знижує ризик захворюваності на туберкульоз дитини в майбутньому в 5-7 разів. І якщо хіміопрофілактику не проводити, в нас бувають випадки, коли мама приходить на наступний рік, проба МАНТУ знову позитивна, а ми вже виявляємо туберкульоз і питаємося, чому не давали хіміопрофілактику. Розводять руками, що, може, якби вдали хіміопрофілактику, дитина би не захворіла. Також це стосується контактних дітей і підлітків, яким призначається профілактичне лікування для того, щоб вони не захворіли на протязі 6 місяців одним препаратом ізоніазідом протитуберкульозним. І це також зменшує ризик дитини захворіти в майбутньому. Які найбільші проблеми сьогодні в лікуванні туберкульозу? В лікуванні туберкульозу. Ну, взагалі, найбільші проблеми в туберкульозі – це є, все ж таки, виходять на перший план такий мультирезистентний туберкульоз і поєднання туберкульозу з коінфекцією, тобто з СНІДом, які дуже негативно впливають на лікування безпосередньо і туберкульозного процесу, і іншого захворювання, з яким воно йде паралельно. Пане Надії, поясніть трішечки детальніше, що говорила пані Алина, ці терміни, щоб люди знали, що це таке і, власне, чого остерігатися. Ну, мультирезистентний туберкульоз, це звучить для нас зрозуміло, для глядачів, напевно, не зовсім. Ну, щоб зрозуміти проблему, я хочу сказати, що туберкульоз лікується препаратами 5 груп.
Найбільш ефективні – це препарати першого ряду, ними лікується вперше виявлений туберкульоз. І при, бувають випадки, коли на фоні лікування тестом медикаментозної чутливості ми знаходимо стійкість до препаратів ізоніазіду і ріфедіну. І от коли у пацієнта, який виділяє мікобактерії туберкульозу, тестом чутливості ми знаходимо стійкість до цих двох препаратів, оцей туберкульоз і називається мультирезистентний. Проблема, його можна вилікувати? Значить, проблема, в чому суть проблеми лікування мультирезистентного туберкульозу? По-перше, це фінансова проблема. Якщо для лікування вперше виявленого туберкульозу, от 8 місяців лікується хворий з вперше виявленим туберкульозом, на нього затрачується десь в межах 800 гривень. На його лікування. Якщо це 800 без... гривень... Весь курс лікування. Весь курс. Основний курс лікування. Так, якщо це там немає супутньої патології, якщо все гарно, значить десь от приблизно 900 гривень йде на курс лікування звичайного вперше виявленого туберкульозу. На лікування мультирезистентного туберкульозу йде від 8 тисяч гривень до 12-15 тисяч гривень. В рази. Так, в рази. Але фінансова проблема – це ще далеко не все. Проблема ще в другому, що тривалість лікування мультирезистентного туберкульозу – це від 2 до 3 років. 24-36 місяців. Постійно лікувати туберкульоз – це не тільки фінансово дуже важко, це і морально витримати хворому постійне навантаження і медикаментозне, і психологічне, і ну, не кожний хворий може це витримати. І а не лікування кожний... відбувається в рамках лікарні, так? Ні, лікування в нас, взагалі лікування туберкульозу, воно ділиться на два періоди. Інтенсивна фаза, яка проводиться в стаціонарі до знебацилення, і потім підтримуюча фаза, коли хворий може бути виписаний на амбулаторне лікування до закінчення основного курсу. В лікуванні мультирезистентного туберкульозу інтенсивна фаза – це 8-12 місяців. Це 8-12 місяців хворий мусить знаходитись в стаціонарі. І підтримуюча фаза від 12 до 18 місяців, ну, вже в залежності від динаміки туберкульозного процесу, коли останній раз в нього було бациловиділення, от, до лікування мультирезистентного туберкульозу – це сугубо індивідуальне лікування. От так, вроді би, здається, ну що, то туберкульоз – одна хвороба. Хворого лікуємо, ніяких проблем. Але якщо починаєш лікувати хворого, то розумієш, що кожний хворий – це свій туберкульоз. І до кожного хворого свій індивідуальний підхід. Наші оці препарати другого ряду, яким ми лікуємо наших хворих на мультирезистентний туберкульоз, це, по-перше, вони на порядок токсичніше йдуть. Не всі хворі його переносять. Дуже багато побічних дій. Враховуючи, що наші хворі до нас попадають після того, як вони вже декілька раз лікували туберкульоз препаратами іншими, в них є супутня патологія. В основному це шлунково-кишковий тракт, печіночка, нирочки. Вони вже спровоковані. І тому... Тому вони не можуть йти тим курсом, який вже намічений лікування. Дуже... Вони мусять робити вимушені перерви. Ми мусимо кожен місяць спостерігати за ними. Кожен місяць вони в нас здають аналізи. Кожен місяць ми дивимося, як працює печінка, нирки і все. Приходиться іноді коректувати то лікування. Мінімум препаратів хворий має отримувати 4. Це мінімум препаратів. Вони в нас іноді бувають випадки, коли хворий отримує 6-7 препаратів. А якщо ще взяти, який хворий в нас він інфікований, то до цих препаратів вони ще отримують АРТ-терапію. Це ще 3 препарати. АРТ-терапії проти ретровірусної. Тому це навантаження дуже важке, і ці хворі не завжди витримують терміни. Дуже часто є відриви від лікування, дуже часто хворі залишають стаціонар. Не то, що
невідрозуміння того, що їм треба лікуватися. Просто в них вже не вистачає терпіння витримувати ці схеми і то все. Ну і окремою, звичайно, такою темою стоїть це питання коінфекції і не тільки мультирезистентного туберкульозу, а взагалі лікування туберкульозу. Коінфекція – це що? Це, значить, СНІД і туберкульоз. Значить, якщо у ВІЛ-інфікованого хворого діагностується туберкульоз, це рахується вже СНІД. Це вже термінальна стадія. От, і лікувати таких хворих з одної сторони надзвичайно важко, з другої сторони вони є дуже благодарні хворі. Вони дуже гарно лікуються. Це особливості протікання туберкульозу у ВІЛ-хворих, тому що в них структура от туберкульозної гранульомки, вона відрізняється від класичної. І наші препарати протитуберкульозні, вони дуже гарно проникають в вогнище інфекції. І ці хворі надзвичайно швидко одужують. Ми получаємо колосальний ефект від цього, але от враховуючи таку ситуацію, що це все-таки в більшості свої асоціальні такі пацієнти, от теж дуже великий відрив від лікування, і коли вони вже в нас попадають другий-третій рази, то там вже зовсім інакше ставиться питання, і трошки це все ускладнює лікування. Я не буду говорити статистику, тому що статистика нічого не скаже, я от тільки приведу такий приклад, який, ну, напевно, що вразив всіх нас, тому що коли ми це все прорахували, то дійсно проблема, і проблема дуже велика. Значить, ми почали реєструвати мультирезистентних хворих з 2009 року. До кінця 2011 року в нас таких пацієнтів було 170 хворих. Із тих 170 хворих, це 70 людей вже загинули. І 38 чоловік були переведені на паліативне лікування. Тобто вони пройшли інтенсивну фазу, от вони прилікувалися 8-10 місяців, ефекту від лікування ми не добилися. Причини різні бувають. До непереносимості, до стійкості, що ми не можемо мінімум препаратів набрати. І ми таких хворих переводимо на паліативне лікування, тобто симптоматичне лікування. Практично це хворі приречені на виживання, вони знаходяться в нас в Білобожницькій тублікарні, стараємося їх ізолювати туди, але це не завжди вдається. Хворий має право відмовитись. Хворий має право відмовитись, але з іншого боку цей хворий знаходиться серед нас. Ніхто не знає, хто оточує нас, в тому ж транспорті кругом. І він ходить, так само статистика, один хворий заражає за рік 10 здорових людей. І заразитися мультирезистентним туберкульозом і потім стояти перед проблемою лікування, це дуже, дуже небезпечно і дуже важко. Ми таких хворих якось стараємося ізолювати, але не завжди це вдається. І тому права лікарів тут обмежені. Ну, скажімо так, якщо хворий бацилярний і відмовляється від лікування, ми його можемо через суд оформити на обов'язкове лікування в Кременецьку лікарню. У нас є відділення в Кременецькій лікарні. Там є відділення для обов'язкового лікування, от, і хворі там лікуються від 3 до 6 місяців. Якщо ж хворий переводиться на симптоматику, в принципі, хворий хоче лікуватися, але ми вже тут розводимо руками безсильні. І ми не маємо права його і оформити на обов'язкове лікування, тому що просто нема чим лікувати. І якщо хворий свідомий, він добровільно їде в Білобожницю і там живе, по суті. Але більшість хворих все-таки їдуть додому. Попереджуємо, говоримо з родиною, але результат іноді буває позитивний. Хворий вертається на лікування в Білобожницьку лікарню або якось влаштовує свої побутові умови, що він не стикається з оточуючими, що він має окремий там чи будинок, чи кімнату. По наших наказах, в принципі, хворий може бути вдома, якщо він для того має умови. Умова тільки єдина, щоб там не було маленьких дітей до 14 років. Це... А які ми мають стараємося... бути умови? От, значить, це має бути... Як пересікатися в просторі мають здорові люди з
ну, завідомо хворою людиною. Здорові люди не мають, по ідеї, пересікатися. Взагалі пересікатися. Так, хворий має знаходитись в стаціонарі. Але життя є життя, і, звичайно, від ідеалу ми всі далекі. Значить, по-перше, хворий має мати свою окрему кімнату. В сім'ї хворого не має бути дітей. Це однозначно. Має хворий при можливості бактерицидну лампу мати, мати змогу до засобів дезінфекції. Ну і, звичайно, індивідуальні захисти. Бажано все-таки ходити в масці. В крайньому разі, якщо при кашлі, при близькій розмові, хоча б хусточкою прикривати рот. Ну, він обов'язково має мати індивідуальний якийсь контейнер для збирання мокротині і потім його знезаражувати хоча б хлоркою, ну, що в народі називають білізною, залити на 2 години. Ну, от такі. Серед дітей оцей складний вид туберкульозу? Ні. Немає. Слава Богу, ми серед дітей мультирезистентного туберкульозу не мали ще. Ну, напевно, поки що. Поки що, тому що так, от їздячи на тренінги, на то все, катастрофа в наших східних областях, там є випадки мультирезистентного туберкульозу у дітей. Ну, от, і саме теж от таке, що хіміопрофілактика не проводиться при мультирезистентному туберкульозі. Ми не можемо провести хіміопрофілактику, тому що препарати для хіміопрофілактики не передбачені, вони просто неефективні, тому що оця стійкість, вона міняється. Вона через 3 місяці може змінитися і передбачити, до чого хворі будуть чутливі або до чого вони будуть стійкі, важко, і тому... Ізоніазід не діє на мікобактерії туберкульозу при хіміорезистентному туберкульозі, тому профілактика не проводиться. Ну, профілактика контактна, ви кажете, для кого саме? Контактна, які проживають з тою чи іншою людиною, тому що хворому профілактика вже не робиться. Йому далі. Ну, я можу сказати, що у нас була конференція, науковий симпозіум міжнародний в Києві 11-12 жовтня, де була піднята ця тема, проблема мультирезистентного туберкульозу у дітей, проблема поєднання туберкульозу і СНІДу у дітей. І там мали доповіді дуже багато наших областей, і також були доповіді американських лікарів, які працюють в Південній Африці, де епідемія і туберкульозу, і СНІДу. І вони в своїх наукових розробках, наукових працях використовують профілактику мультирезистентного туберкульозу ізоніазідом, але в дуже високих дозах. Якщо ми використовуємо ізоніазід для профілактики в дозі до 10 мг на кілограм маси дитини, то вони дають ізоніазід до 30 мг на кілограм маси і плюс додають ще другий препарат. На протязі 6 місяців вони проводять профілактику мультирезистентного туберкульозу. Так. Це велике навантаження на організм. Це велике навантаження, так. Оскільки ми вийшли на таку дуже-дуже складну проблему, треба повернутися до, можливо, ознак цієї хвороби, щоб люди, бо ви сказали, пані Галино, що знову ж таки часто трапляються випадки, коли людина звертається запізно. Отже, чи не знала ознак, чи оточуючи не підказали, але які ознаки того, що людина вже доходить до от такої критичної ситуації, або початки туберкульозу? Як розібратися в цьому хворому самостійно, якщо він не полюбляє часто ходити на обстеження профілактичні до лікаря? Ви знаєте, туберкульоз взагалі така каверзна хвороба, тому що вона може себе дуже мати малу симптоматику, на яку людина практично не звертає уваги. Симптомами прояву туберкульозу може бути підвищена втомлюваність. Людина може скинути, що він там важко працював або перевтома десь на навчанні, відповідно на те не звертати уваги. Підвищене потовиділення, основу це в нічний період часу. Може бути субфібрильна температура. Субфібрильна температура – це 37,2 до 37,5, і вона тримається постійно весь час. Може бути покашлювання. Іноді буває першим проявом кровохаркання, що є явно загрозливим дуже, і різні види кровохаркання, іноді навіть вони можуть завершитися летально, тобто смертю того хворого.
І, відповідно, оце є така симптоматика, яка може проявлятися. Чим ще він неприємний? Що практично на перших стадіях, от аускультативно і перкуторно, це методи обстеження, це коли стетоскопом, стетофонендоскопом слухати, практично змін і порушень в диханні немає. Якщо є пневмонія, то будуть хрипи. При туберкульозі ми можемо почути хрипи, коли вже є запущена фаза, коли вже є фіброзно-кавернозний, коли вже в легеневій тканині море фіброзу, це сполучної тканини такої розвивається. Тоді вже можуть бути хрипи. А на початкових стадіях, якщо пневмонію і бронхіт ми почуємо, то туберкульоз вухом можна не почути. І тому обов'язково треба додаткові методи обстеження, які нам допомагають встановити і підтвердити туберкульоз. Відповідні наші стандартні методи – це є флюорографічне обстеження населення або рентгенологічне і мікроскопія мозка по цільній сону. Це для того, щоб визначити, чи є в той людини в харкотині мікобактерії туберкульоз. От флюограф зараз наскільки масово проходить обстеження населення? Ну, в залежності, розумієте, взагалі завжди по наказу, якщо немає епідемії туберкульозу, то раз в 3 роки раніше вимагалося проходження флюорографічного обстеження. Це була така норма. Якщо людина не належить до жодних категорій, там ні до декретованих, ні організованих, так далі, груп ризику, так. Але, враховуючи в період епідемії, зараз кратність обстеження кожного жителя – є 1 раз на 2 роки. Але це стосується осіб, які не належать до декретованих контингентів. Хто такі декретовані контингенти? Це особи, ну, якщо прямо сказати, це ті, що мають санітарну книжку. Так? Це вчителі, це вихователі, це люди, які працюють з дитячим населенням, медики, харчова промисловість, всі, що продавці, всі, що мають санітарну книжку, це є декретовані контингенти. Організоване населення, це коли є масове скупчення населення, вони разом працюючи, навчаються, це бажано так само, щоб 1 раз в рік, тому що в такому скупченні населення, відповідно, захворювання більш швидше і передається на більшу кількість хворих людей, щоб захворіти. І є такі групи ризику на туберкульоз. Вони розподіляються за медичними показами і за соціальними. Медичними показами – це хворі, які знаходяться на обліку з приводу цукрового діабету. Вони дуже часто хворіють на туберкульоз. Хворі з психічними розладами, з порушеннями психіки, які лікуються в психіатричних лікарнях. Обов'язково їм так само раз в рік обов'язково повинно проводитися рентген-обстеження профілактичне. Особи, які мають порушення шлунково-кишкового тракту, виразкові хвороби шлунку, 12-палої кишки. Так само є група ризику на туберкульоз. Особи, які тривалий час приймають стероїдні протизапальні препарати. Це більше в ревматології. І це сприяє, це лікування, яке приводить до пониження імунітету. Так само особи, які після онкологічних певних процесів приймали променеву терапію або хіміотерапію. Все, що впливає до пониження імунітету, це є вже групи ризику на туберкульоз. Це є за медичними показами. І за соціальними показами це є особи без постійного місця проживання, особи, які прийшли з місць позбавлення волі, особи, які мігрують. Дуже зараз такий час, що у нас дуже багато населення виїжджає на заробітки, враховуючи те, що вони не можуть бути тут забезпечені роботою, їдуть заробляти гроші. І оця от міграція населення, вона так само сприяє підвищенню рівня туберкульозу. Практично у нас не було такого періоду, щоб якийсь певний період часу не було людини, яка би приїхала із заробітків. Немає значення звідки. Не то з Росії, із Італії, із Іспанії, із Португалії. Приїхала вже з хвороби. Приїжджають уже і приїжджають іноді з жахливими туберкульозними процесами. Оце є групи ризику на туберкульоз. Вони обов'язково повинні обстежуватися 1 раз на рік. А оця інша методика, коли вона застосовується? І яка з них ефективніша? Ну, сказати, яка ефективніша, то ні. Ну, чим флюорографія, вона більш дороговартісніша. І зараз, Богу дякувати, ми маємо такий метод обстеження, цифрова флюорографія. Це цифрова обробка даних, кажуть, на комп'ютері. У вас на комп'ютері. Це не є комп'ютерний томограф, люди часто плутають. Це є цифровий флюорограф, що ми відразу бачимо результат на комп'ютері. Він чим переважає? По-перше, він набагато менш дає опромінення.
пацієнту, який проходить ту флюорографію. Практично він йде в 10 разів менше опромінення, ніж при звичайній плівковій флюорографії. Набагато швидше дається результат обстеження. Практично тут людина зробила, і ми зразу на комп'ютері можемо дивитися на його легені, лікар-рентгенолог, і він оцінює, чи треба вже, чи якесь додаткове, чи можливо треба поставити інакшу проекцію. Є в нас там боком одним, другим повертається людина, задньо нахилені проекції, для того, щоб побачити, ну, якесь пошкодження та ділянка, ті обстеження. І є такий метод обстеження, як мікроскопія мазка за Ціль-Нільсоном. Це він є менш дороговартісним, але він в термінах результату все ж таки він нас зупиняє. Але якщо ми вже отримуємо мікобактерії туберкульозу в харкотині хворого, це вже явно славно, 100% підтвердження наявності туберкульозу в тої людини. Тому що туберкульозний процес – це є запальний фокус. І він може бути і при запаленні, звичайному неспецифічному пневмонії, і при онкологічних запаленнях теж є такий інфільтрат, розумієте? І при туберкульозі. Тому треба проводити диагностику. А мікроскопія мазка нам відразу дає мікроскопія мазка, і ми робимо ще обстеження, потім посів. Мікроскопія мазка, ми часто радимо її обов'язково ще залучати осіб, які два тижні і більше впродовж тих тижнів кашлюють, обов'язково повинні здати обстеження харкотиння на мікроскопію мазка. Це обстеження повинні проводити три дні підряд, може. Іноді можна за два дні провести обстеження. Хворий бере з собою контейнер, стараємося забезпечити, щоб всі заклади мали одноразові контейнери, це баночки з кришечками, які закриваються, хворий приносить його на обстеження. І оцей метод обстеження, він дуже важливий. І по ДОТ-стратегії це є практично перший метод для діагностики туберкульозу, який 100% ставить нам практично діагноз туберкульозу. Ну і вже потім ми загальна мережа не робить, а спеціалізовані наші заклади, цей самий харкотиння робиться посів на середовище. Ну воно чекається до 2,5 місяців. Ми маємо зараз такий апарат Бактек, який називається, який нам дає практично результат до 2 тижнів. Так ми отримуємо його. Позитивний. А ні, то все рівно ми чекаємо ще на твердому середовищі до 2,5 місяців. Це в залежності, яка кількість бактерій виділення в того чи іншого хворого є. Чим більше бактерій виділення, тим більше є шансів, що при мікроскопії мазка або швидше буде той посів. Але це такий тривалий процес. Так. От якщо, наприклад, виявляєте хворого в такому колективному середовищі, наприклад, в якомусь навчальному закладі, так, де навчається кілька тисяч, і виявляєте там одного або двох хворих. От тоді як? Яку систему вже дослідження інших близько контактуючих осіб застосовуєте? Одну і іншу чи тільки флюор? Ні, справа в тому, що в нас є закон по інфекційному контролю. Туберкульоз – це інфекційна хвороба. І тому при виявленні випадку туберкульозу в будь-якому середовищі обов'язково йде про обстеження всіх контактних осіб. Дома це є контакти домашні. Всі члени сім'ї повинні пройти. Діткам робиться реакція МАНТУ і рентгенологічне обстеження. Дорослим робиться флюорографія. Обов'язково. І якщо хворий виявлений є бацилярний, то всім членам сім'ї, і він не мультирезистентний, не хіміорезистентний туберкульоз, всім призначається хіміопрофілактика проти туберкульозними препаратами. Якщо хворий працює в якійсь організації, зрозуміло, що всім тисячам населення в тому вузі не буде робити рентген, тому що він не ходив зі всіма. Найбільш тісний контакт. От якщо хворий студент там чи в групі постійно. Так, в групі. Група обов'язково обстежується, і ті, з ким він проживає, наприклад, в гуртожитку. Блочний система, або хто там одною кухнею користується, їх так само обов'язково обстежуємо. І при бацилярному процесі обов'язково призначаємо хіміопрофілактику. Якщо навіть не бацилярний хворий виявлений, то діткам і підліткам хіміопрофілактика обов'язково в сім'ї проводиться. Так само і в школі в нас були випадки, призначалась хіміопрофілактика і вчителям, і дітям, які безпосередньо контактували з ним в тому класі. Обстеження проводиться. От щодо хворих дітей, знову ж таки, батьки, от це часто відбувається, тому що десь батьки не догледіли, чи все ж таки тут не можна, от ви розповіли якісь ознаки, принаймні вони є, так? Втомлюваність, температура і так далі. От це те, що дитина просто приховує, чи все ж таки батьки не догледіли?
Ну, дуже часто ми виявляємо дітей по пробі манту, які не мають абсолютно ніяких скарг. Вони, ну, ні температури не мають, ні кашлю, ні похудання. Діти займаються в школі, займаються успішно. І тільки проба манту, проведена вчасно, яка є або різко позитивною, або гіперургічною, ми проводимо рентгенологічне обстеження такій дитині, і ми виявляємо в неї туберкульоз. І для дитини, і для батьків це стає шоком. Тому що всі думають, що туберкульозом хворіють асоціальні верстви населення, а в нас багато дітей із нормальних, соціально сформованих родин. І зрештою, якщо ви кажете, що і не було ознак якихось, то це найбільше. Так. Тому, розумієте, єдиним методом раннього виявлення була, є і залишається туберкулінодіагностика, яка, на жаль, зараз в нас виконується дуже малий відсоток виконання плану. Тому що туберкулін закупляється за кошти місцевих бюджетів. Кожен районний місцевий бюджет повинен закупити туберкулін для проведення туберкулінодіагностики. А в нас місцеві бюджети не завжди багаті. І тобто це теж одна з причин. Одна ми зараз причин. Виходимо на так. ті додаткові так. чинники, які впливають так. на причини хвороб дітей. І... Так, і ми деколи невчасно виявляємо дітей і запущені форми туберкульозу, і пропускається проведення проб манту, розумієте? Тому що якби вчасно... А дітям проби манту як зачасто мають проводити? Раз на рік. Раз на рік? Один раз на рік, так, проводяться. Починаючи з 12 місяців. Перша проба манту робиться тоді, коли дитині виповнюється рік. Остання в 17. Ну і плюс з 15 це флюорографія починається для раннього виявлення у підлітків. А от якщо так в відсотках можна сказати, так загалом в області, то оце раз на рік виконується на скільки відсотків? 60, 70, 80. Це от останні роки. Останні роки. Раніше так, майже раніше 100% за Радянського Союзу, скажімо да, так. Да. Це був показник, який мав виконуватись там на рівні 99,9%. Ну, якщо стосується профілактики туберкульозу, то вона, в принципі, починається з пологового відділення, де дитині робиться вакцинація ВЦЖ. Зараз у нас проблем з вакциною немає. Раніше були перебої, але зараз ми забезпечені на 100% і всім дітям, яким показано це щеплення від туберкульозу, воно проводяться. І діти йдуть захищені, в них виробляється імунна відповідь, і якщо туберкульозна паличка агресивно попадає в організм, вже є сформована імунна відповідь, і дитина, навіть якщо захворіє, то перенесе хворобу в легкій формі, не важкій. Якщо дитина не вакцинована БЦЖ, то хвороба при зустрічі з хворобою вона буде протікати дуже важко. Дуже важко. Важкі генералізовані процеси будуть. Ну, ми про ознаки сказали, і дуже добре зробили, бо сподіваюся, що хтось хай перестрахується, може, але почали. Можливо, ми так допоможемо виявити на ранній стадії якогось хворого. Але давайте ще скажемо про профілактику. От особливо звертаємо увагу на дітей, тобто як має проходити профілактика туберкульозу серед дітей, ну і серед дорослого населення. Ми вже частково про це говорили, ми говорили про методи виявлення, про інші речі, але ще раз наголосимо. Ну, як я вже казала, профілактика починається з пологового відділення, це обов'язкове щеплення вакциною БЦЖ, і повторне щеплення робиться ревакцинація в 7 років, якщо проба манту у дитини від'ємна. Також профілактика є хіміопрофілактика, це у дітей, у яких є вперше позитивна проба манту, або йде наростання туберкулінової проби більше як на 6 мм, або ми вперше виявляємо, що давно позитивні проби є і таке, що проба давно позитивна, але нікуди не направляли. Таким дітям також дається профілактичне лікування. Ну і, звичайно, хіміопрофілактика серед контактних дітей. Незалежно від того, чи хворий виділяє палички, чи не виділяє, діти обов'язково отримують профілактичне лікування на протязі 6 місяців. Це профілактика, включає таке в дітей, ну і в підлітків, відповідно, також. Щодо дорослих.
Ну, Світлана Васильівна назвала, це є специфічна профілактика, не специфічна профілактика. Взагалі, любе захворювання, для того, щоб його запобігти, треба працювати, щоб був загартований організм, для підвищення імунітету, щоб був. І якщо будуть всі дії і батьків, і самої дитини, і взагалі дорослої людини направлені на те, щоб сприяти тому, щоб імунітет був хороший, відповідно, це і буде профілактика туберкульозу. Рівень життя – це так само є профілактика в подальшому захворюваності на туберкульоз. Я би ще одна, якщо можна, хотіла би звернутися до наших глядачів і ще одного питання торкнутися. Часто я говорила, що при рентгенологічному обстеженні виявляється якийсь фокус інфільтративний, якийсь запальний процес в легенях. І призначається насамперед, це ж не відразу ставиться туберкульоз. Зрозуміло, якщо буде підтвердження мікобактерії туберкульозу, так. Але це може бути і запалення, звичайне запалення легень, викликане там стафілококком, стрептококком, любим там збудником, крім специфічно туберкульозної палочки. Обов'язково після проведеного лікування необхідно провести рентген-контроль. Він проводиться через 2 тижні. Через 3 тижні, але його треба провести обов'язково, тому що іноді хворий на фоні препаратів себе почуває краще. Стан його покращився, і хворий іноді відмовляється проходити рентген-обстеження. Ну, не хоче, він каже, я себе краще почуваю. І він же не вважає за потрібне. Так, для того, щоб не проходити це флюорографічне обстеження. І часто ми маємо в тому самому місці. От після проведеного лікування, вроді хворий себе значно краще почуває, при рентген-контролі практично рентген-картина стабільна. Це говорить про те, що у хворого є специфічний протитуберкульозний процес, який потребує наших протитуберкульозних препаратів. І тому от такі от ситуації обов'язково кожна пневмонія повинна йти обов'язково з контролем. І обов'язково в нас є, я от про групи ризику говорила, обов'язкове обстеження в нас є після пологів. Це обов'язково кожній мамочці, яка народила дитину після пологів, проводиться флюорографічне обстеження. І повірте, що ми маємо досить немалу кількість мам, які народили дитину, і в якої ми виявляємо туберкульоз, і ми мусимо відлучити маму від дитини, і мама лягає в стаціонар, а дитину забирають родина. Іноді буває, що навіть будинок малютки здаються діти, тому що мамі необхідно провести лікування туберкульозу, і годувати грудним молоком вона не може. Оце і такі ситуації обов'язково. Ці всі випадки проводяться флюорографічне обстеження. Ще торкнемося такого питання, як рівень обізнаності населення про цю хворобу, про те, які наслідки можуть бути. Ви тільки що сказали про те, що люди не хочуть йти, тому що краще почуваються. Це говорить з одного боку про рівень обізнаності. Я сподіваюся, що в нашій програмі ми трішки цей рівень обізнаності посилимо. Так, посилимо якимось чином. Можливо, десь трішки страх буде більший в людей перед цією хворобою. Більше люди уважніше будуть ставитися до свого здоров'я і до здоров'я своїх дітей. Краще 5 разів перестрахуватися, ніж 1 раз. Ну, ви знаєте, це ми так говоримо. В нашому народі кажуть, поки грім не пальний, Іван не перехреститься. Розумієте? Так що частіше от в туберкульозі буває ця ситуація. Коли вже людина захворіла, тоді вона звертається. Тобто це пов'язано з рівнем обізнаності все ж таки? Ви знаєте, сьогоднішня передача, я думаю, що вона повинна вплинути на рівень обізнаності населення. І воно вплине, щось закарбується в пам'яті, хоч принаймні якісь моменти. Ви всі знаєте, що 24 березня ми завжди є Всесвітній день, Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом. І ми традиційно про це робимо матеріали, більше, і стрімо тут так, студії. І на телебаченні, і в засобах масової інформації це питання піднімається. І в той період є набагато більше наплив людей для флюорографічного обстеження. І тому інформаційна атака дає свій результат. Так, має значення. Все ж таки люди починають більше задумуватися, але по мірі того, якщо інформація далі не поступає протягом року, і воно відповідає відповідно від того періоду березня, він зменшується. Так, зараз. І зараз, враховуючи, що зараз осінь, то ми вже так якби виправляємо ту ситуацію. Певно, що рівень санітарно-просвітньої роботи має дуже велике значення для того. Проводяться і заняття в школах, проводять реферати, пишуть, проводяться лекції, здійснюються і нашими працівниками протитуберкульозної служби. Ми регулярно виїжджаємо в райони, ми зустрічаємося з медиками, ми зустрічаємося в учбових закладах безпосередньо з людьми, говоримо їм про проблеми туберкульозу, нагадуємо їм.
Ну, стараємося як. Але все ж таки хотілося б, щоб рівень був набагато вищий. Санітарно-просвітні і можливості доступу до людей, принаймні через засоби масової інформації, щоб можна було довести цю інформацію до населення. А як з радянських часів вдалося подолати? Спрацювала машина агітаційна, чи все ж таки сукупність чинників зіграла? Ну, ви знаєте, мабуть, на лікування туберкульозу у всіх державах йде безкоштовно. І в Радянському Союзі він так само був. І зараз, на даний час, 2000 року, в нас була перша прийнята національна програма боротьби протидії туберкульозу, і яка підтверджується фінансуванням. Якщо з 90-го по 2000 рік практично ми не мали протитуберкульозних препаратів, і мало котра людина, навіть середньо забезпечена, могла би себе забезпечити протитуберкульозними препаратами, їх купити, то все ж таки фінансування має дуже важливе значення. Прийняття програми завжди супроводжується виділенням коштів, які йдуть під дану програму, для закуплення того самого туберкуліну, тому що у нас дійсно проблема, сильно зупинялась на тому питанні, для рентгенологічного обстеження, апаратуру для того, щоб діагностувати краще і швидше, і безпосередньо для лікування. Ми отримуємо з 2000 року, коли вступила в дію перша наша програма боротьби з туберкульозом, вона була 2000-2005 рік. От вчора ми дуже втішилися, що все ж таки в останній день роботи Верховної Ради була прийнята програма на 2016 рік. Я чому акцентую? Тому що 12-й рік вже завершується, так якби. Правда? 10-й місяць вже йде до викінчення. Але програма була прийнята, і ми маємо надію все ж таки, що вона буде підтверджена фінансово, і ми будемо мати змогу чим надавати допомогу нашим хворим. Тобто, якщо так глянути в корінь цієї проблеми, як сталося так, що насталася епідемія, це все ж таки от був пропущений час, 90-2000 рік, так. І в цей період, власне, все це хаотично відбувалося, неконтрольовано. І рівень життя, відповідно, був нижчий. Дуже багато людей залишились без роботи, багато поїхали на заробітки, для того, щоб чимось утримувати сім'ю. Це так само мало дуже велике значення. Так, саме харчування, то саме все. Повністю все. Зараз трошки рівень все ж таки, і маємо чим лікувати. Це вже теж дуже великий. І рівень обстеження значно інший. Рівень обстеження. Під програмою йде, ми досить багато оснащення. І апаратура, і рентгенологічні ці цифрові рентген-апарати. В нас вже є не тільки цифрові флюорографи, але і цифрові рентген-апарати. Вони так само в свою чергу дають. А чим вони відрізняються? Більша спроможність рентгенологічна побачити той чи інший процес. Більше рентгенографія має спроможність. Да, там ще два слова скажу. Наша лабораторія зараз теж переоснащується. Ми будемо мати такі методи діагностики швидкі, як джин-тест. Він буде давати нам наявність МБТ в організмі людини буквально за 2 години. Наявність туберкульозу? Мікобактерії. Збудника. І крім того, що ми можемо на протязі, приблизно хоча б доби знати стійкість до наших препаратів, в основному це стійкість до ріфедіну, до основного нашого препарату, і вже звідси лікування буде коректуватися і більш буде таке спрямоване на скоріше оздоровлення. Що... Ні, поки що ми не маємо. Швидкий тест в нас поки що це є БАКТЕК. А оцей тест з'явиться тільки... Ну, до кінця року нам обіцяють вже приміщення. А це тільки в обласному? Так, да, це сугубо тільки в обласному. Закладі третього рівня. Я ще одну секунду, бо хто за що, я за свої мультирезистентний. Так, зрештою, два слова за профілактику, тому що тут само захворювання, сам мультирезистентний туберкульоз, це чітко є, попереднє лікування хворого. Щоб не мати цю форму туберкульозу, треба гарно пролікувати вперше виявлений туберкульоз. Пролікували так, як слід. Мультирезистентний – це 0-0 якихось процентів. В основному 60-70% мультирезистентного туберкульозу – це лікування після перерви, коли хворі залишають і повертаються до нас через деякий час. 60% мультирезистентний туберкульоз. І неефективне з тих чи інших причин – теж лікування вперше виявлених хворих. Якщо хворий 3-4
5 місяців неефективно лікований, ми маємо практично 90% мультирезистентного туберкульозу. Тому всіх, і хворих, і здорових закликаю, не дай Бог, хто захворів, лікуйте вперше виявлений туберкульоз так, як треба. Тоді ви ніколи не будете мати мультирезистентного туберкульозу. Гаразд. Дуже вам дякую. Дякую за важливу і застережливу інформацію. Вам дякую за те, що нас дивилися. Сподіваюся, що ви зробите правильні висновки. Бувайте здорові!